цей законопроект він є євроінтеграційним. Дійсно, в Європі зовсім інші економічні умови, і ми повинні дійсно до них інтегруватися, до тих стандартів, які є у відносинах між роботодавцем і працівником. Але водночас ми розуміємо, що під час війни дуже тяжка економічна ситуація. Тобто деякі реорганізуються підприємства, деякі ліквідуються, деякі підприємства, наприклад, вони створюються з одного підприємства, наприклад, поділяються на два чи навпаки. І в даному випадку закон регулює правовідносини саме працівника з цим підприємством, яке буде створене, реорганізовано. Тобто, якщо людина мала роботу і підприємство припинило своє існування по тим чи іншим юридичним причинам, всі зобов'язання перед працівником залишаються. І більше того, нове керівництво повинно буде поінформувати працівників або профспілкову організацію, якщо такі є, за 10 днів, що така реорганізація, такий перехід трудових відносин буде відбуватись. Тобто люди залишаються з роботою, люди розуміють, що буде далі з їхнім підприємством, люди розуміють, що в них далі буде продовжуватися оця взаємодія з підприємством, у них буде робоче місце. Тобто саме про це законопроект, і я думаю, що ми повинні як можна швидше врегулювати до нових реалій всі наші трудові відносини, які є з роботодавцями, тому що люди повинні бути захищені, працівники повинні бути захищені, і все-таки у нас держава соціальна, відповідно до Конституції, це стаття 1 Конституції, і ми повинні дотримуватися і європейських норм, і норм нашої Конституції.